Ну, а далі будемо говорити, власне, про те, що я вже говорити почав в фіналі розмови з попереднім гостем. Про перспективи розвитку, можливо, допомоги Сполучених Штатів нам зупинити Путіна в Україні і припинити війну в секторі Гази. Такі задачі поставив собі Джо Байден на останні 6 місяців свого президентства. Під час звернення до нації він заявив, що серед пріоритетів він також бачить захист права голосу і права вибору, а також боротьбу з екстремізмом на ґрунті ненависті. Байден додав, що продовжить працювати з коаліцією для підтримки України і пообіцяв, що НАТО стане сильнішим, потужнішим і згуртованішим, аніж будь-коли. Крім того, президент Сполучених Штатів похвалив політичні якості віцепрезидентки Камали Гарріс і порадив американцям підтримати її кандидатуру на виборах. Тим часом сама Камала Гарріс офіційно заявила, що братиме участь у виборах президента США. Штаб віцепрезидентки опублікував перше відео її передвиборчої кампанії. Його головний меседж – заклик до свободи. Також в ролику чітко критикуються юридичні проблеми екс-президента країни і кандидата на майбутніх виборах Дональда Трампа. Так, у відео екс-генпрокурорка Гарріс наголосила, що зробить усе, щоби його перемогти.